Доброго дня, шановні глядачки і глядачки. Сьогодні у нас глядачі і глядачки не запланований ефір ми маємо. От в чому справа. Ми не робили анонсу, але ми вирішили відновлювати совок і намагаємося кожен тиждень робити якусь нову тему. Отже, сьогодні наша тема – це Шевченко. Шевченко – ну, для мене це така тема, що можна в будь-якій ситуації його обговорювати, бо для мене це щось таке, що має значення для розвитку України, як спільноти, має значення для мене як людини. І багато в чому Шевченко війшов до мене в дитинстві. І сьогодні я пропоную поговорити про те, як Совок показував Шевченка, а більше це буде про те, як Совок спотворював Шевченка. Бо те, що робив Шевченко в Совку, ну, це, власне, і спотворення. І нагадую, що я Оксана Яцюк, і це ефір інформаційного центру «Майдан Моніторинг». І з нами сьогодні Наталія Зубар. Прошу, привіт, Наталя. Привіт із Харкова всім. Бачите, я навіть з нашим мерчем таким знаменитим «Харків залізобетон». Рада вас вітати. Я думаю, що це буде дуже цікавий ефір. Отже, говоримо про Шевченка, і я пропоную почати наше обговорення з найвідомішого вірша Тараса Шевченка «Мені 13-й минал». Цей вірш, ну, ті, хто вчилися в школі, вони цей вірш знають. Я навіть зайшла у Google і побачила, що там вже молоде покоління вправляється в різних пародіях на «Мені 13-й минало». От, але в мій час я дуже мало пародій пам'ятаю на Шевченка, хоча вони були. Для мене пародії на якісь твори – це ознака їх популярності. Так от, на Шевченка були ці пародії, але саме цей вірш, він запам'ятався чому? Тому що його треба було в школі вивчити на пам'ять. В СССР багато творів вчили на пам'ять в шкільній програмі. Ну, і ця традиція досі збереглася, але от що було з тим твором? Цей твір – це такі, знаєте, спогади дорослої людини про своє дитинство. Я його зараз так розглядаю. Коли я читаю, що мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, от, і молився Богу, і було йому так гарно, цьому хлопчику, і сонце гріло, не пекло, і ягнятко веселилося. І для мене це те, що я переживала в дитинстві. Коли я бігала собі на вигоні, коли я дивилась на квітки, пташечки співали, нас селіли сугірка і ягнятка ходили, от, і сонце гріло, не пекло, були літа не жаркі. І я пам'ятаю таке, знаєте, дитяче відчуття радості цього світу. І коли я зараз почала згадувати цей вірш, то я собі сказала, ой, Оксана, ну, я вже пожила трохи на світі, в дитинстві це не так очевидно. Так це ж вірш про дитинство. Дитина радіє, ягнятка граються, дитина молиться Богу. Коли люди моляться, мені казали, що це, згадайте, те відчуття любові, яке було в дитинстві. Тоді буде щира молитва. От я таке знаю, що згадайте відчуття любові, яке тільки діти можуть пережити. От такої, ну, якоїсь любові, ну, без обмежень, без умов, без нічого. Ось просто щире йде від самого серця. І от цей хлопчик це все згадав. А потім він побачив, що не все так прекрасно. Як це трактували оцю частину в СССР? В СССР нам казали, що все в цьому світі – це класова боротьба. Якщо людині було плохо, то не було в СССР любові якоїсь, не розглядалося ще чогось. А причина тільки в тому, що царизм, експлуататори чи ще щось таке. І я пам'ятаю, як нас муштрувала вчителька на цьому вірші, що тут хлопчик побачив тогочасну дійсність. Це було таке слово – тогочасна, жахлива дійсність. Він побачив, що нема в нього ягнят, нема в нього хати, і Бог йому не дав нічого, і почав плакати. Ну, я зараз це згадую і думаю, цей момент дорослі переживають. От коли з дитинства переходимо в підлітковий вік, а потім дорослішання відбувається, то люди якось розуміють, що, ну, не все так прекрасно, як в дитинстві видавалося.
Є якісь обмеження, чогось у них немає, і багато є смутку, горя. Це, власне, процес дорослішання, Шевченко описує в цьому вірші. Але що далі? А далі до нього приходить дівчинка, утирає сльози, цілує, і таке закінчення, що сонце засіяло, і все на світі стало моє. Гаї, ліси, сади, і ми, жартуючи, погнали малі ягнята до води. Я зараз це згадую вже в своєму віці, свого погляду, і я тільки недавно зрозуміла, що це вірш в цьому уривку – це про любов. Бо дитина проходить процес дорослішання, вона розуміє, що не все так прекрасно, але є любов між людьми. І знову у нас Оксана трохи пропадає. Ну нічого, я буду заповнювати. Не розумієш, що не все так прекрасно і... І не все так прекрасно, але є любов між людьми, розумієш? Любов приходить до нього, ця дівчинка, і вона його цілує, обнімає. І суть людського життя, от мені здається, Шевченко в цьому вірші, він показує, що ось такий є шлях людського життя, що дитина радіє, дитина розчаровується в житті, дитина дорослішає, розуміє, що світ не ідеальний, і дитина зустрічає любов. Ну, доросла вся людина. В Совєтському Союзі любити можна було тільки комуністичну партію і товариша Леніна. От я, у мене в руках Кобзар, мій Кобзар, видання 1960 року, і тут передмова. Але інколи, навіть в найтяжчі хвилини, не покидала Шевченка віра в те, що, цитата, «Сонце йде і за собою день веде. Це сонце зійшло над колишньою царською Росією. Ім'я йому – Велика Жовтнева Соціалістична Революція. І коли я говорив про популярність понівеченого царською цензурою Кобзаря серед українського селянства до Жовтневої пори, то нині Шевченкову творчість у всій його прекрасній повноті ми говоримо про повноту, знають робітники, селяни, трудова інтелігенція всіх народів СРСР. Його перекладено на всі мови людей, що живуть в нашій неосяжній радянській батьківщині. Він заговорив на всіх язиках, і всі язики славлять і люблять його. Громове слово Шевченка лунає далеко за кордонами нашої землі. Він наш спільник у боротьбі за мир, за вселюдську правду і вселюдське життя. Максим Риль. Слово «любов» є там? Ні, любов тільки, я ж тебе кажу, любов до комуністичної партії товариша Леніна. І, ну, к родині, к родині. Любов к родині. Вітчизня. В Україні це чомусь не любили слово «батьківщина», любили слово «вітчизна». В Києві, пам'ятаю, що на проспекті Лесі Українській був величезний такий буквами викладений, значить, цитата «Трудом прославимо вітчизну». І «зе» колись відпала і вийшла «вітчину». Ну, я «вітчину» слово не знала в СССР. Ну, «вітчина» на... Як це виріб із свинятини? Ну, я такого просто не їла в СССР. Ну, свинятину то я їла, коли... Ні, ну вона дуже рідко бувала в спеціальних спецрозподільниках, і тому вітчизна пропала, залишилася одна вітчина. Так от, я хочу сказати, от Наталка підтверджує, що коли вивчали, ти ж ці 13 минала в школі ж вчила, мабуть, не минуло. Я розкажу про те, як я вчила. Що ага, вчила. Да. Так от, слово «любов», скільки, я не можу згадати взагалі жодного разу, скільки ми на українській літературі розбирали Шевченка, любов була десь в Наталці Полтавці, іноді була любов. Шевченка там взагалі любові не було. Як про почуття це не говорили, а говорилося тільки про те, що все, що в творах Шевченко, це класова боротьба. Отут він гнав ягнята, значить дитина страждала, дитина була пастухом, тут він зрозумів, що в нього взагалі нічого немає, але ну, право на любов, воно у всіх є.
Тобто не може ніяка держава забрати чи віддати, тому що це ті почуття, які йдуть всередину. Я тобі скажу єдиний, значить, цитату про любов, яка мені запам'яталася з шкільного курсу. Шевченка, кохайтеся чорнобриви, та й не з москалями. І в той момент москалі трактувалися не як москалі, а як солдати, яких забрили в москалі. Тобто це солдати, яких насильно рекрутували, насильно призивали, мобіки зараз би сказали, значить. І вони 25 років служили, а ті, хто, не дай Боже, вижив, а було трудно, їм давали землю. Зокрема, у нас є район в Харкові, Москалівка, який з цього і називається. От оце от, тобто не кохайтеся. Не кохайтеся, так. Але тепер я скажу, що зараз люди, які до нас до цього додивилися, вони можуть бути дуже вражені, бо Шевченко не закінчив свій твір ось так гарно, як ми вчили в школі. Там є ще кілька рядочків. Жартуючи, погнали малі ягнята до води, от на цьому в СССР цей твір закінчувався, але у виданнях було ще кілька рядків. І в Наталки, в Кобзарі вони ці кілька рядків є. Я не знаю, у мене, оскільки я вчилася саме по цьому Кобзарю 1960 року, який найповніше схоже в Совєтському Союзі, бо потім була перестройка, оттепель, реукраїнізація України коротка, зашелеста, і так вони закінчуються так. Останні, як сказала, ми жартуючи погнали чужі ягнята до води, а далі йде бридня. Я й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав лежить малого віку в тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога б не прокляв. Причому написано це Орська кріпость, 1847 рік, тобто в засланні. Це тільки його туди прислали. Він це перший, скажімо, перший період. Він там вбувався в це заслання. І я скажу, що це для СССР були взагалі такі рядки, які не треба було всім розказувати. Я зазначу, що я проти взагалі того, щоб у школі дітям давати якісь уривочки без кінця, бо в них неправильне тоді враження складається взагалі про ці твори. А тут. Ці рядки, вони дуже і дуже не вкладалися в той образ Шевченка як борця. От в СССР це, якщо класова боротьба, людина народилася і вона мусить боротись. Ніколи ця людина не мусить сумніватися. А тут ми бачимо, що він сумнівається. І відпочивати від класової боротьби або боротьби з Саратом. Бо в той момент, коли видавалася ця книжка, чомусь слово класова боротьба, більше була боротьба з Саратом, з клятими, значить, царизмом, Саратом, царям Саратом на землі, тому більше слово з Саратом вживалося. А класова боротьба, мабуть, пізніше додалася до цієї хрестоматії. Я що хочу сказати, що навчання, як навчали Шевченку в школі, і самі твори Шевченка – це дві великі різниці. Мені в житті дуже повезло, бо мене навчили читати тексти безвідносно того, що несе тобі пропаганда. Будь-яка. Тобто брати текст Шевченка, от я брала текст Шевченка, я навіть тут олівчиком щось, значить, собі малювала. Це, між іншим, я оце знайшла, я не пам'ятаю, це і мертвим, і живим, і ненародженим, і це картина, ілюстрація Ріпіна, Прометей, і я тут навіть робила якісь помітки. І мені було ото, що казали в школі, ото в одне ухо зайшло, в інше вийшло. Я з трудом, коли Оксана це каже, я з трудом згадую взагалі, що це було. Але я дуже хорошо пам'ятаю, наприклад, от у мене тут написано слово «віра». Отак от приміточка. А в що була віра? «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Не стане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров осеннє море». Пророк, пророк. Тобто я навіть собі записала це колись в дитинстві, важко сказати коли, бо я не пам'ятаю, як це робила. І мене навчили читати Шевченка, а не слухати оту всю безумну пропаганду. У цьому сенсі мені дуже повезло, а Оксана розкаже більше.
Ну, я закінчу тоді, дякую, з 13-м минало. От що там було страшним, на мою думку, бо я не знаю логіки. Логіки, за якою включили в підручник, діти не вчили навіть з Кобзаря, вони вчили, це в шкільному підручнику було. Включили отакий урізаний цей вірш. Але, на мою думку, там було дуже чітко, що Шевченко мав сумніви, чи він, ну, як то кажуть, чи він правильно робив в своєму житті. І ці сумніви в нього є в багатьох творах. От він пише, за що люблю цю Україну, чи варт вона вогня святого. От в нього є прямо такі рядки, що чи варт вона вогня святого. І це нормально для людини. Для людини нормально сумніватися, а не брати прапор і йти з прапором. І оце якраз цей вірш, коли він розуміє, що життя його круто повернулося, що художники, Італія, кар'єра, вони всі перекреслені, і він тепер буде солдатом. І він себе питає, що на що я це зробив? Може, краще мені було б орати поле і жити далі з цією дівчинкою, ну, одружитися, орати поле. Ну, а для СССР, знаєте, сам варіант, сам те, що в людини були варіанти, ну, це неможливо, тому що людей в СССР, особливо дітей, формували на те, що хату покинув, пішов воювати, землю в Гренаді крістіянам віддати. Якісь сумніви, що може ти даремно це робиш, може треба було б обрати такий варіант, де ти ориш ту нивку, а як це обрати? Та там, значить, селяни всі були глибоко замучені, затуркані, і ніяких варіантів орати нивку не було. Але я скажу, що я потім це в Стуса прочитала, що він казав, що якби в нас інакше життя було, то я не був би поетом, а робив би коло землі. Це такий дуже український шлях, хліборобська праця, як щось таке святе, сильне, вічне, сімейне щастя, про яке він говорить. Тут дуже багато є речей, які я розумію зараз, але Совок це все прикривав, що тут тільки про класову боротьбу. І я скажу, що коли я розумію ці сумніви Шевченка, я якось ціную його більше. Бо я розумію, що це справді була жива людина, і тут я скажу так, що я багато зустрічаю зараз, що давайте вдягнемо Шевченка в джинси, осучаснимо його, зробимо його живою людиною, бо в кожусі він не такий. Я це не підтримую, цей рух. Бо цей рух спрямовує наших дітей, на яких в першу чергу оці передягання, що головне, що людина вбрана. Головне, ну, не зовнішність цієї людини. Жива людина – це ця це людина, яка сумнівається, яка вибирає не просто, що от раз і пішли прямо, яка обдумує свій вибір, яка врешті розуміє, що вона втратила. От в цьому вірші він розуміє, що він втратив, що був інший шлях. І цей шлях він втратив, і оте, що нам кажуть ля-ля-ля, він, значить, пішов і бореться, і все інше, це так просто, це не було так просто. І я хотіла, щоб ми з цього вірша почали, а не з якогось іншого, тому що, власне, далі ми будемо говорити про вірші, які більш, ну, суспільні теми піднімають більше, а цей вірш, мені здається, незважаючи на те, як його втовкмачують досі в школі, я щось боюсь, що в школі його досі розказують про несправедливість, а не про любов. Він, здається, мені це вірш про особистий вибір. Про вибір. Я про особистий вибір хочу додати, Оксана, що, наскільки мені відомо, на захід від України, принаймні на той захід, який мені відомий, не вчать дітей, як правильно розуміти вірші. Їх вчать, як мене, їх вчать читати. Читати, потім писати свої враження, які мощі нам, значить, аранжувати, а не запам'ятовувати, як нас вчили, принаймні, головне, значить, запам'ятовувати і продекламувати це на пам'ять. Я досі там пам'ятаю деякі вірші, там, той же «Мені трина» там, або «Судок вишневий, коло хати гручини вишнями гудуть». Шевченка якраз дуже багато пам'ятаю, я в якийсь момент пам'ятала всього Євгенія Онегіна. Що мені це б треба було. А думати самим, писати про своє враження, писати есе, а не твір на тему
боротьба проти клятого царату в творчості Шевченка, або там тяжка доля кріпосних жінок в творчості Шевченка. Я не знаю, чи досі в школі це пише, чи це жахливо. Це не навчання, це катування дітей, це виховання от этого послушного бидла, яке йде туди, куди скаже партія, Ленін, комсомол, я не знаю, Путін або ще хто-небудь. Це старий, дуже застарілий тип освіти, який нікому не потрібен. От мені здається, що на цьому дуже сильно, дуже багато людей відрадили читати Шевченка саме через оцю от безумне трактування його творів. В школі я знала, епізодично знала хлопчика на прізвище Шевченка, там років там 17 чи 16 було, який казав, що його просто катували. А ти Шевченка і не знаєш вірша? Іди в угол, значить, стань в угол, і, значить, вчи на пам'ять, я не знаю, Кавказ. Вон у мене відкритий, до речі, я чомусь, значить, і Кавказ теж отак от у мене, значить, позначений, там, де теж віра, щось таке. Дивно дуже це все дивитися. А він читав Кавказ, і він його ненавидів. І я думаю, що коли кажуть, ой, я для себе відкрив творчість Шевченка, я зараз бачу дуже багато цього. Я пам'ятаю, коли ми організовували на 200-річчя 9 березня 2014 року великий такий мітинг-концерт біля пам'ятника Шевченку в Харкові Євромайдану, і там в тому числі читали його вірші, там зробили навіть театральну постановку. Чи на Кавказ, чи на щось, чи на причину, я не пам'ятаю, на якусь таку великий твір, і стояли люди, ой, я відкрила для себе Шевченка. Я тоді так до цього ставилася, а де ти, а чого ти його закрила? Хто де? Закрив? Хто тобі його закрив? Да? Так, закрила оце от школа, то що люди слухали і слухалися цих самих вчителів. Мені повезло, що мене навчили нічого не слухати. А вони слухалися, вони слухали от це от безумно яку там писав Рильський, значить, в передмові, тому що такі передмови потім перекочували в хрестоматію. Це був не підручник, Оксано, це була хрестоматія, це була так звана слово чітка. Наталка, ти не плутай. Це вчили в 6 класі, там був хрестоматія, і це був один підручник. Це вже далі хрестоматії були в старшій школі. А тепер подумай, 6 клас, це скільки? 10-11 років? Так, в такому віці дітям подають такі серйозні твори. Я ще розумію, там 15-16 років. А що дітям, що дитина в 6 класі зрозуміє цього? Я розумію, можливо, багато що запам'ятають, як ту ж Катерину і тему кохання з москалями, і що з цього виходить. Або, я не пам'ятаю, ми, по-моєму, в 7 класі Енеїду вчили, а Енеїда – це, Ладно, ми зараз... Енеїда взагалі в 7 класі, це було нечитабельно, навіть що вже я, це був якийсь для мене набір слів, і я пам'ятаю ще студента-практиканта, який намагався це нам читати. Але Шевченка так само вчили в молодших класах, давали ці тексти, щоб механічно діти запам'ятали це. Запам'ятали це як, отче наш, вибачте, і не приходячи в сознання, повторювали, декламували. Це було так і називалося декламація, це треба було говорити так. Мені 13 минало, а діти навіть 13 ще не минало, вони читали цей вірш, вчили. Я скажу тобі зараз, я вже маю досвід іншої школи. І вони, як вони розбирали вірші? От за півріччя у мене таке враження, що вони 2 вірші розібрали. Один вірш вони вчили на пам'ять. Справді, вчили на пам'ять. Це дуже довгий вірш. Це класичний словацький вірш «Турчин-Пончин». Це в них щось, як на зразок для нас Шевченко, дуже велике значення має. І вчителька сказала, що діти цей вірш треба вивчити на пам'ять. Вони вивчили. А далі я просто залізла подивитись презентації, як це робиться у них. Вони розбирають вірш по рядочках, і вони там вивчають, що в цьому рядку є діти що? Це порівняння. От тут що з чим порівнює? Порівняння ось таке. А це тут метафора. Метафора – це таке. А які ще метафори? Тобто вони розбирають,
Вірш не про те, що хотів сказати, про це вони обговорюють, але вони звертають увагу на те, які там художні образи, як його можна назвати, ці всі прийоми. От десь так воно в них відбувалося. Ну, я на уроці не була, я дивилася тільки по презентації, тому, на жаль, не можу сказати. Я зараз за те, щоб вірші вчити. Я сама вчу вірші все життя. От сама для себе. Я дуже люблю вірші вчити. Я повторюю, багато разів читаю їх, я їх вчу. І для чого це? Тому що мені здається, що не завжди зміст вірша, він доходить. Іноді це просто настільки гарно, мелодійно. І цей твір, він ніби якийсь такий, ну, цілісний, сприймається щось як так, як прекрасно, я це вивчу на пам'ять. А потім проходить 40 років, зараз, якщо хтось молодший це слухає, скаже, тьотя, ви загнули. Проходить 40 років, і я розумію, про що було в цьому вірші. Я зараз назву ще один шевченківський твір, який я теж згадала, от вивчила раніше, а потім згадала. Це був 2004 рік, хто може пам'ятає, Ющенко, Янукович, вибори, Майдан, ще не було Майдану. І це, мені здається, був перший тур. І от я пам'ятаю, що перед голосуванням в суботу ввечері я виходжу дуже пізно з офісу, а я працювала тоді з міжнародними спостерігачами. І вони вже поїхали на квартиру, вже все, замкнули офіс, і я виходжу так пізно ввечері і дивлюся на небо, і бачу такий місяць, великий круглий місяць. От треба подивитися, якого дня був цей круглий місяць в 2004 році, в листопаді, в жовтні. І я дивлюсь, і в мене в голові: цю ніч будуть в Україні родитись близнята. І я просто вклякла, розумієте? Тому що думаю, Боже, так це ж Шевченко писав про це. Я колись брала участь в молодіжній постановці «Містерії Шевченка. Великий льох». І я дуже багато з Великого льоху вивчила на пам'ять. Тому що ми робили цю постановку, я його багато разів читала. І тут я побачила, що в певні моменти в Україні, коли якісь катаклізми, в мене спливають в пам'яті саме рядки Шевченка, і дуже часто це був Великий льох, але часто було, що це якісь інші твори. Тобто я не можу сказати, що це тому, що він пророк. Отут я не згодна, що він пророк, бо напророчив, що таке буде. Ні, він просто вловив ті події, які циклічно повторюються. І він нагадує нам про ці події, щоб в якийсь момент якесь покоління схаменувалося і не тягло знову до повторення. Тобто те, що відбувається, що ці близнята родяться, а якщо хтось не пам'ятає з Великого льоху, то там мали народитися близнята, і це мали бути діти, яких мала бути протилежна доля. Один мав катів катувати, тобто один мав виступати оборонцем українського народу, а другий мав помагати катам. І, ну, тримайтеся, хто це не чув, що ці діти мали однакові імена. Тобто Льоня – Льоня, Вітя – Вітя, Вова – Вова. І тому, коли у нас кожен раз в історії за ці 30 років люди з двома іменами дотичні до долі України на найвищому рівні, у мене автоматично вискакує, що цю ніч будуть в Україні родитись близнята. Ну, в мене якраз думка, що Шевченка пророк і був пророком, але пророки, на то і пророки, що вони в тому числі враховують і циклічні події, про які Оксана казала. Але я тут дивлюся із того, що, по-перше, у нас є тут коментар, ото і воно, що питання навіть не в тому, як це в школі давати, а в тому, що подавали в принципі. Може, вони це навмисно робили, щоб не читали пізніше.
Ну, я не знаю, наскільки навмисно це робили. Я думаю, що Максим Рибський точно хотів, щоб читали Шевченка. Але і ця комуністична прошита ідеологія, вона їм давала щось інше. А у мене улюблений вірш Шевченка інший, який я, до речі, він у мене теж тут протитрований, той самий «І мертвим, і живим, і ненародженим». І це якраз до того, про що ми кажемо. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю, нема ні пекла, ні раю, ні має Бога тільки я. Таку цей німець узловатий, більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже, ми моголи, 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 золотого та мерлана, однучата голі. Німець каже, ви слов'яни, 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 славних прадідів, великих правнуків погані. А тут переходимо до чехословацької тематики. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофили так і претесь, і всі мови слав'янського роду ви знаєте, а своєї дасть би. Колись будемо по-своєму глаголать, як мій німець покаже, да то й того історію нашу нам розкаже. Отоді ми заходимось, добре заходимось по німецькому показу. І тут у мене навіть є примітки. Справа в тому, що от щось з цього вірша і навіть з коментарів до нього, які там є. Там розказується, хто такі шафарики, хто такі славянофіли, і до чого тут ідея незалежної Чехословаччини, чеської мови. Справа в тому, що Шевченка був дуже освіченою людиною. Він і читав, і спілкувався з дуже великою кількістю людей поза Україною. І у нього в творах, особливо в цьому, «І мертвим, і живим, і ненародженим», в одному з найбільших заповітів Шевченка, є європейська інтеграція. Та якщо вірити тому, що говорила Оксана, то це якби повторення, що справді колись Україна хотіла і пробувала євроінтегруватися, якщо згадати і козацькі часи, і часи Могилянської академії, а потім що? А потім покохалися з москалями. Так. І покохалися з москалями. Шевченка тут, знаєш, якщо тут ще можна сказати, що це якісь натяки з близнятами. Так от про покохалися з москалями у Великому Льоху дуже конкретно написано. Тому що Великий Льох має кілька частин, там ходять три душі, три лірники, три хто? А, ворони, ворони, там ще ходять ворони. Ворони, власне, каркають про цих близнят, які будуть мати одинакові імена. А три душі, це дуже про наш час. Ну, знову ж таки, я хочу сказати, що не передбачив він наш час. Він передбачив, що якщо ми будемо продовжувати поводитись так, то ми будемо кожен час мати те, про що він писав. Кожен час будемо, доки ми не змінимо свою поведінку. Так от, три душі – це про найбільші українські гріхи. І найбільші українські гріхи не якихось правителів, а тих, кого в нас називають прості люди. Тому що ці три душі – це прості люди. Це жінка, дівчина, мама з немовлятком, і вони мають такий гріх, як то кажуть, несвідомої допомоги ворогові. Це прямо до інформаційної безпеки, якою ми з Наталкою займаємось, тому що дуже часто ми чуємо, що «та я не знаю, та це не моя справа, та я просто перепостив». Так от, що зробили ці три душі? Перша душа – це дівчина, яка жила в Суботові, ну, власне, Великий Льох – це Суботів, це маєтності гетьмана Богдана Хмельницького. І ця дівчина гралася з Юрком, ой, господи, про Юрка не будемо, але вона гралася з гетьманичами, вона жила недалеко від цих, від садиби, вона була там десь у дворі їхньому, і що вона зробила? Вона перейшла з повними відрами дорогу Богдану Хмельницькому. І ви скажете, Боже мій, а що ж тут такого? Перейшла йому дорогу в той момент, коли він їхав присягати Московії. І вона каже, я ж не знала, що він їхав присягати
москалям. Я ж не знала цього. Я перейшла з повними відрами на удачу. І після цього, значить, вони там страшні речі кояться над ними. І цю душу не пускають в рай. І вона питає, за що? Я скажу, що тут названо перший гріх українців. Це гріх несвідомого штовхання влади до шкідливих рішень для України. От люди можуть, вони кажуть, я просто проголосував на референдумі, я просто, значить, не звернула на це увагу, але я просто написав і перепостив це в Фейсбуці, але ці рішення призводять до того, що керівники держави роблять кроки на шкоду Україні. І тут дуже чітко, що проста людина допомогла своїм, ну, народною магією побутовою допомогла гетьману укласти договір з Москвою, і цей договір призвів ось до цього. Тобто це перший гріх. Другий гріх, дуже чіткий, це теж несвідома допомога ворогові, але це вже не підтримка рішень української влади, як в першому, а надання ворогові ресурсів. Друга душа розповідає, що вона напоїла коня московському цареві. Петро І їхав руйнувати Батурин, а вона не знала, ну не знала, знаєте, от виходить, вони вбивають нас, мучать, знищують, а люди все одно не знають, не знають. Вона каже, я ж не знала. І, власне, вона загинула теж під час руйнування Батурина, і вона каже, що я не можу зрозуміти, ну за що мене не пускають в рай? Тобто ворогові даєте ресурси. Якщо ви даєте ресурси ворогові, навіть якщо ви йдете дивитись на Ютубі якісь там російські відео, і за це 5 копійок буде в російський бюджет, то ви вже напоїли коня московському цареві, який їде вбивати Україну. Отут, ну, немає інших трактувань. Тут Шевченко пише просто і чітко. А третя – це взагалі. Третя душа – це немовля. Вона сидить на руках у матері. Вона каже, я нічого не тямила, нічого не тямила. Но їде цариця Катерина ІІ по Дніпру, і вона, це немовлятко, посміхається Катерині ІІ. Знаєте, я довго думала, що це метафора. Чесно я скажу, я до цього року, я думала, що це метафорично. В цьому році, на початку березня, коли я їхала Україною, я зрозуміла, що це не метафора. Це не метафора, це так воно і є, було, і якщо ми не зупинимось, то так і буде. І немовлятко вмирає в ту ж мить разом з матір'ю. І вона пише, ну за що, я ж не знала, що вона лютий ворог. І це теж гріх, це емоційна підтримка ворога. Це оці посмішечки, я знаю таких українців, які кажуть, а що там Путін, він для свого народу хорошо робить, він вообще мужик. Тобто це емоційна підтримка, яка врешті призводить, мало того, що вона призводить до смерті цих всіх, то їх не пускають в рай, вони вічно караються. І я скажу, що там дуже чітко, як розкопа великий льох, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох, тоді пустять їх у рай. А поки ні, не пустять. А що там в льоху, якби що там в Суботові, то я пізніше ще скажу, тому що це ще один вірш Шевченка. Ну, я буду... Да, ти хочеш щось? А я буду інший вірш Шевченка, щось Оксана трошки пропала, цитувати, поки її немає. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. І це... Щось у нас пропало трошки. Це, Оксана, ти трошки пропадала, а я тут цитую інший вірш. Угу. Те саме і мертвими, за живими, ненародженими. Присуд до того, що я всіх закликаю прочитати «Великий льох». Це велика містерія, яку, ну, я певна, що більшість наших глядачів оминули своїм увагою в свідомому віці. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Це теж і мертвими, живими, ненародженим. Це мій улюблений вірш Кобзаря. І далі, саме головне, теж про інформаційну безпеку. І на очах,
Ну, іде, живу славу дідів своїх і батьків лукавих, не дуріть самі собі, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І оцей от присуди або заклики до нас в «І мертвих, і живих, і на народжених», які написано не у формі містерії, не у формі такої, ти краще ще розкажеш взагалі, що таке містерія, бо я думаю, що цього не вчать в школах. А «І мертвим, і живим, і ненародженим» – це чітко заповіто, чого робити і чого не робити. От просто чого робити, якщо його прочитати, то я вважаю, що про інформаційну безпеку тут теж дуже багато чого сказано, причому впряму. Перше, і що німець каже, це про занадту довіру зовнішнім авторитетам. Що у нас своєго розуму нема, а треба слухати якогось німця, або якогось москаля. Великий Льох цікавий тим, що в ньому слово впряму антимосковська пропаганда поширюється абсолютно в явному чині. Що цікаво, що він Кобзар називав Москву Москвою. Московщину московщиною, і проблему проблемою. Це теж дуже важливо називати речі своїми іменами, а не ховати їх під чужі трактування. Ви можете якось ставлення міняти, але слова не міняти в цьому, не трактувати, що коли він каже слово москаль, то має на увазі не москаля, а чогось там третє, десяте і щось іще. А розкажи, Оксана, будь ласка, що таке містерія, в принципі? Так, я хотіла тільки уточнити, тому що воно мені не показувало, коли пропало. Тобто я про всі три душі розказала. Так. Отже, чому це містерія? Це... як би сказати, приклад містерії, я скажу, я не є фахівчиня філологічна, зразу скажу, але для мене це вертеп, якась релігійна вистава, скажімо так, яка була в середньовіччі, яка була і в Україні, і в певному сенсі це сценарій для постановки. Тобто там діють релігійні якісь персонажі, вони між собою щось обговорюють. Якщо ви бачили якусь вертепну виставу, то ви собі, думаю, уявляєте, що таке містерія. Тут в містерії якраз Бог чи якісь там менше, вони згадуються, але вони прямо не промовляють, але у нас там є душі, є лірники, є ворони, вони бігають і між собою обговорюють якісь важливі речі. Що цікаво, що коли тут говорять про душі і про гріхи, то я хочу наголосити, що Шевченко був віруючою людиною. Не в тому сенсі, в якому в нас люди були півжиття комсомольцями, а потім виявилось атеїстами, а потім виявилось, що вони раптом різко повірили. Він народився в віруючій родині, він отримав виховання, яке отримали на той час діти. І коли він писав про гріхи, це він не писав метафорично, він конкретно про це писав. Тому тут ще важливо, скажімо, де є вихід з цієї ситуації. Тобто, якщо містерія у нас якраз на тому є, що народжуються близнята, я так собі розумію, що це означає, що є отут і тут вони рівні. Рівна сила має той, хто буде катів катувати, і рівну силу має той, хто буде катам допомагати. Тобто, і вони мають ще й однакові імена. Тут важливо зрозуміти, кого має підтримувати ця проста дівчинка, яка переходить дорогу з повними відрами. Кого має підтримувати, чийого коня має напоїти та друга душа, якщо у неї є вода. І при цьому Шевченко дає нам одразу ж і відповідь. Всі ці душі, вони загинули, сконтактувавши з російською владою. Тобто їм нічого хорошого не сталося після того, як вони перейшли дорогу з повними відрами чи напоїли коня. Їм цар московський не дав медаль. Не дав медаль, цю жінку її знайшли потім десь в руїнах після страшних мук. І що робити? Який з цього є вихід? Є ще один вірш після Великого Льоху, який виконує кому вниз. Він називається «Стоїть в селі Суботові». І от я скажу знову ж таки, що чому я за те, щоб вірші вчити на пам'ять? Тому що я
багато вчила добровільно. Я багато вчила добровільно віршів, і зміст цього вірша я розуміла пізніше. І от «Стоїть в селі Суботові», я багато разів його чула, сама його декламувала, і врешті цього року як-то мені стало зрозуміло. Цей вірш часто ще трактують так, що церква Богданова, церква Домовина стоїть в селі Суботові, і там Богдан молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. І не так воно сталося, сталося набагато гірше. І в кінці Шевченко пише, що церква Домовина впаде і під нею стане Україна. Коли почали Томос, коли почали московський патріархат потроху виганяти, то багато людей казали, що от церква Домовина падає і з-під неї вийде Україна. Що це тут мова йде про московську церкву. Я скажу, не тільки. Мова йде про певну релігію в лапках, яку створено за допомогою образа Богдана Хмельницького, тому що те, що Хмельницький хотів на 300 років, щоб його народ був в москалях, я не вірю в це. Але це певна релігія, що треба дружити з Росією, тоді буде хорошо. Оце Богданова церква, концепція, що Україна може жити тільки в добрі з російським народом. Тільки. Інш, нема в неї свого шляху. Не може вона сама, їй треба тільки. І от Шевченко, він пише, що коли оця домовина розколиться, коли Україна перестане вірити в це, що вона не може бути сама, може бути тільки з Росією, то тоді вона підніметься і буде розвиватись. Ось так я бачу. Ну, а я це називаю, коли ми побудуємо ментальний кордон з Росією, коли ми почнемо розрізнятися, де ми, де вони. Тому що для дуже багатьох людей не було різниці, в цьому і то і проблема. Я чула людей, які за 5 хвилин могли сказати, ми українці і ми русські. І у них не було в голові концепту, що це інше, в цьому найгірше. А зараз, коли, слава Богу, ну, на жаль, через війну, але до багатьох дійшло, все одно, ну як це наші браття зійшли з ума. І є трохи таке, я хочу теж процитувати тепер уже поему «Кавказ», яка, я теж вважаю, є абсолютно пророчою, я якраз вважаю Кобзаря пророком. І так якби ще про сьогоднішній день. Кривавим потом і сльозами коти знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одночі ти ляжеш, брати утоплений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, криваві ріки. Я, коли ти говорила, Наталка, про те, що є люди, які досі думають, чого це брат з божеволею, я думаю, Боже, цей брат божеволює, вже 400 років десь пішло, а вони все ще думають, що він з божеволів. Може, пора подумати, що він якби народився таким. Два близнята. Можна подумати, що він не брат. Не брат, не брат, почнемо, да. Давайте почнемо. Ментальний кордон починається не з того, що брат збожеволив 400 років тому, або народився тому, а зовсім не брат. Ми, якась там слов'янська єдність, це штучний конструкт. До речі, Шевченка теж про це писав, що слов'янське насправді є тільки мовна група. І це певна абстракція, це мови близькі одна до одної, в них входять крім російської, української, білоруської, ще там певна кількість мов, здається 11. І вони просягаються аж до Хорватії. І слава і далі і до Сербії. Тобто слов'янських мов багато. Нема ніякого слов'янського братства, нема ніякого слов'янських народів, бо є просто слов'янські мови, мови слов'янської групи. Так само є германська група мов, в яку входять, наприклад, німці і німецька і англійська мова, і ніхто з цього приводу не називає німців і англійців якимись братами. Тим більше, що ці брати багато разів між собою воювали, так само, як і Україна і Росія.
І оце от братерство, в принципі, нема кращого, на мою думку, кращих ліків від україно-російського братерства, як сісти і почитати Кобзаря. Спокійно собі, забути, що вам говорили про Кобзаря, в тому числі ми. Неважливо, головне, щоб ви просто відкрили цю книгу. Причому можна відкрити, ну як мене вчили читати Кобзаря, відкриваєш на будь-якому листі і читаєш, що ти там написано. О, козацького наберешся, ти побачиш світа, не такого, як в братстві, а живими сліти на синьому прочитаєш та помолодечі будеш, мов Богу, молитися. Це я випадково відкрила. Це теж спосіб, якщо от просто війти в книги, якщо вас цьому не вчили, відкрити. Де взяти Кобзаря? А гуглім Кобзар, і є повний текст Кобзаря, не цензурований. Бо ця книжка хоч і мало цензурована, але вона мало цензурована для совєтських часів, а все одно тут певних творів нема. Відкриваєте і читаєте, можете гуглити якимись словами. Я колись написала навіть таку розвідку «Воля і свобода» в творчості Шевченка. Я до цього відео, коли ми вистамо його на YouTube, я цей лінк додам. Дуже багато можна знайти. Це насправді людина, яка, якщо Котляревський створив українську мову, ну, Котляревський, Квітка, ну, якби унормували, то це людина, яка створила, записала словами українську душу. Дякую, Наталка, за те, що записала словами, тобто не створила, а зафіксувала те, що було. Для мене це теж Шевченко, я кажу, це лінія прямої передачі, я це так називаю. Це такий складний конструкт тих, хто про це не думав, що от є ця українська душа і є передача між поколіннями. І от Шевченко, він отримував її прямо від тих, які йшли від козаків і дійшли до нього, і його ж прізвище по матері там було Грушівський. І це родина, яка опинилася в кріпацтві, яка не мала би там бути, якби Україна мала іншу ситуацію, якби Україна мала свою незалежність. І він описав те, що він знав, в чому він знаходився, і він описав цю українську душу. Ну і я згадую ще одні слова Шевченка. Вони були в передмові до Кобзаря, де він писав, звернений до еліти української, що ви не бачите свого народу таким, яким його Бог сотворив. Не бачите. Оце те, що прокаже Наталка. Шукаєте по німцях. А він зумів це побачити. І ми маємо зараз прекрасну можливість це читати. Єдине, що я хочу застерегти, є дуже багато підробок зараз. Оте, що там затяті в перті, що наша міністерка навіть одна цитувала, що вона має улюблені слова Шевченка. Ну, я, ну для чого це вигадувати? Не читала людина. От, або щось там про москаля подивишся, що він. Шевченко, як ви зрозуміли, можливо, з нашої розмови, він писав набагато точніше, набагато якісніше, і ті речі, які потрібні нам зараз більше, ніж оті кривляння, які ходять зараз по соціальних мережах. Тому шукайте Кобзар, а не оці листівочки. Я підтримую Оксану, бо меми з цитатами ТГ Шевченка, це не значить, що ТГ Шевченка до цього мав хоч якусь відношення. І на закінчення хочу все-таки процитувати Кавказ. І я вважаю, що теж пророчі слова, але вони дуже доречні зараз. І вам слава, сині гори, з кригою куті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні! Героям слава!